Слава Україні! Сьогодні друга частина новинок. Нарешті я дійшла до того, щоб їх відзняти, тому що так, постійно щось заважає. Тільки що чекала, поки закінчиться сирена кричати, що тривога, тому що дуже голосно і дуже довго. Сподіваюся, що встигну відзняти до наступного кричання. Так. Три новинки, ви їх ще не бачили. Дехто в інстаграмі, хто на мене підписаний, і в фейсбуці бачили вже дві, а третю ще ні. І так, ось такий кошенятко. Да, кошенятко, ось таке. Він такий сумний і він втомлений. Ну, оце, знаєте, це мій портрет. Оце саме такий стан зараз, він постійний, ось такий і є. Значить, він ще в висячому вигляді, на підвісі є. Варіант є в такому варіанті, або ось в такому, на підставочці. Так, наступне, це ось така жабенятко для тебе називається. Чому для тебе? Тому що він ось ромашку приніс комусь подарувати і дивиться вам у очі і каже, це для тебе. Бачите, яка гарнюща жабенятко. Мені воно дуже подобається, такі кольори тут зелені. Соковиті. І воно як справжнє сидить, таке, бачите. Так, і третя новинка, це тільки вчора я закінчила відшив. Ось така, таке мишеня з печивом. Воно трошечки зле, да? Невідомо, чого воно зле, або воно печенюшку не хоче віддавати комусь, або воно зле на когось іншого. Ось таке чудо у мене вчора народилося, наборчиків ще немає. На ці дві новинки вже є зібрані набори, тому кому треба, будь ласка, приходьте, чекати не треба. А на мишенятку треба почекати трохи. Я думаю, що максимум за тиждень я зроблю вже ці набори. Так, ось такий у мене, як їх назвати? Ой, вилітають з голови всі слова розумні і нерозумні. Значить, ось така бригада, згадала. Ось така бригада у мене підготувалась на виставку. Вони всі, бачите, вишукувалися. Якраз у мене з того боку вихід, і вони отак от чекають, коли вже підуть. Вже скоро виставка в Києві, багато хто з вас про це знає. Будемо ми всі гуртом вас чекати на виставці. Оця у мене, вони всі такі няшні, бачите, всі такі добрі, всі такі. А оця, це буде їх капітан, вона їх так вишукувала і буде вести на виставку. Чекаємо вас усіх, дуже сподіваюся, що вам до вподоби ця бригада, да? І у кожного з вас буде хоча б одненька в вашій колекції вишита, бо я старалася, подивіться, яка краса, це просто, ну, мої любімки, просто. Ось так, запрошую вас до нашого стенду, вся інформація, де саме ми будемо, як тільки буде доступний номер стенду, я обов'язково напишу, а так стенд буде називатися Наталія Шаменко цього разу, не у Наткін рукоділки, як ви вже звикли, а просто Наталія Шаменко, тому що цього разу я буду представляти більш себе як дизайнера, свої роботи, але тим не менш аксесуари, тканини, сумочки для процесів, чохли, все таке різне зможете все одно у нас на стенді знайти і обов'язково колекційні наперстки. Багато хто з вас вже знає, що їх у нас можна і цілеспрямовано до нас їдете, тому, будь ласка, цього разу теж буде Сергій з наперстками колекційними і щось новеньке він там вам підготував. Тому чекаємо все. Бережіть себе, не забуваємо донатити на ЗСУ, допомагати і собі тим самим. Все, па-па!